противник основний район зосередження своїх зусиль визначив Бахмутський напрямок. Зокрема, окупація населеного пункту Часів Яр. А ось він не служить, а депутати не служать, там, а син того не служить, а син... Не знаю, чи це війде в інформаційний контекст, але я цю ситуацію розкажу, бо вона цікава. Дивіться, це обумовлено виключно тим, що противник на поточний момент має можливості руйнувати все, що знаходиться перед ним, спалювати, і потім займати ці спалені позиції. Треба розуміти загальний задум противника, тоді буде зрозуміло, що відбувається секторально. Загальний задум противника залишається незмінний. Знищення української державності, знищення кожного, хто називає себе українцем, тобто знищення української нації. Цей план він розділений по частинам. Перше, противник б'є в слабкі місця. Зараз слабке місце місце протиповітряній обороні. Відповідно, противник максимально за останні два місяці наростив кількість застосування як ракет, так і дронів дальнього радіуса дії. І відповідно в прифронтових містах керованіє бомба. Це зрозумілі абсолютно речі. Яка основна ціль? Основна ціль така: розбити нашу енергетику максимально, тероризувати українське населення для того, щоб ця зима була максимально для нас складною. І противник поетапно намагається реалізувати це завдання, розуміючи, що не було військової допомоги, а відповідно протиповітряних засобів, боєприпасів до них. Зараз нібито допомога має бути, ряд рішень вже прийняті. Це надзвичайно крута дипломатична робота нашого міжнародного представництва, починаючи президент, Верховна Рада України, міністр закордонних справ, міністр оборони, головнокомандуючий Збройних сил України. Це дуже і дуже важливо. Доки ми отримуємо ці засоби, противник, я думаю, що буде нарощувати свої зусилля саме по застосуванню своїх ракет, дальнобійних засобів БПЛА і виконувати завдання по знищенню максимальної інфраструктури і продовження терору української нації до того часу, доки ми не зможемо закрити небо. Для цього яка складова? Це патріоти, боєприпаси до них, інші типи боєприпасів і також засобів, які застосовуються і на передній лінії, бо зараз їх бракує тут також. Ми про це поговоримо пізніше. Паралельно противник намагається реалізувати поетапно завдання по окупації території. Донецька-Луганська область є одна з пріоритетних. Ми це чітко розуміємо. До виконання завдань в Донецькій області противник основний район зосередження своїх зусиль визначив Бахмутський напрямок. Зокрема, окупація населеного пункту Часів Яр. Чому важливий Часів Яр? Це є панівна висота. В разі, якщо противник не оволодів, він зможе взяти під вогневий контроль Константинівку, Дружківку, навіть Краматорськ окремими вогневими засобами. І це дуже вдалий плацдарм для формування подальших наступальних дій на місто Константинівка. Таким чином, поетапно окупуючи Донецьку область. Противник застосовує все, що в нього перебуває на озброєнні, також все, що в нього наявно з технічних засобів. Ми про це поговоримо зараз окремо. Активно застосовує авіацію. Чому він може активно її застосовувати? Знову-таки, брак протиповітряних засобів і боєприпасів для них. Чим менше у нас цих засобів, тим більше противник розуміє, що він може застосовувати активно свою авіацію. Авіаційна бомба, яку називають КАП або ФАП, це наші глядачі звикли чути, вона важить от 500 кг. Вони провели ряд модернізацій, вона тепер б'є більш точно. І противник максимально відточив тактику застосування на Авдіївському напрямку, коли, по суті, Авдіївка була стерта з лиця землі керованими бомбами. Відповідно, тактика застосування бойових дій противника наступна. Все спалюємо перед собою за рахунок артилерії, систем реактивного вогню з термобаричними боєприпасами, авіації, засобів БПЛА ударного типу дії, як ланцетів, так і впівдронів і іншої категорії, які вони застосовують. І після того просування піхотними підрозділами. Десь вони просуваються виключно піхотними підрозділами, в окремих операціях залучають значну кількість легкоброньованої броньованої техніки. Поясню, як це відбувається на практиці. До прикладу, два тижні тому масована була атака, противник застосував 30 одиниць легкоброньованої броньованої техніки. Спочатку дуже і дуже інтенсивно, починаючи десь з 3:30 ночі, працювала авіація противника, працювала артилерія противника, система реактивного вогню. Артпідготовка тривала щільна, дуже щільна, близько 2 годин. Паралельно працювали їхні дрони, тобто FPV, нічного застосування в тому числі, по всіх категоріях цілей максимально вони намагалися вирішувати поставлене завдання. Після масованої артпідготовки, під прикриттям артилерійських засобів і авіації, противник пішов на масовані штурмові дії. Легкоброньована машина типу БМП, зверху піхотний підрозділ, штурмовий саме, з числа контрактників, десантно-штурмові війська вони активно застосовують. Максимально швидко і маневрено вони намагалися доїхати до переднього краю, спішити свою піхоту, прикриваючи зброньованих машин важкокаліберними кулеметами, для того, щоб їхні піхотні підрозділи зайняли позиції перед нашими і потім перейти в систему видавлювання, так, в активні дії.
Під час цієї масованої операції противник втратив на полі бою більше 20 одиниць легкоброньованої броньованої техніки. В той день тільки нашому підрозділу вдалося знищити 9 легкоброньованої одиниць техніки, типу БТР-БМП, ще 2 пошкодити, які залишились на полі бою, потім були допалені. І також противник ще свої групи підкидував автівочками багі високоманеврами. Також вдалося ще знищити одну автівку, повністю навантажену штурмовою піхотою, і також додатково допрацювати тих штурмовиків, які їм вдалося спішити. Тобто ви тоді відпрацювали по FPV-шкам? Це FPV, абсолютно я правильно. Це відео. Так, це були FPV, абсолютно правильно, але це комплекс заходів. Це і інженери, тобто загородження за рахунок мінних загородження, інженерно спорудження позиції, і міні-загородження, які встановлюються як пішим ходом наші інженери, так і проводиться мінування за рахунок засобів БПЛА. Як це відбувається, детально пояснювати не буду, нехай для противника буде загадка. Це і протитанкісти, які змогли спрацювати, бо ми знищили умовно 9, так, не умовно, а фактично 9 знищили, плюс 2 пошкодили, а всього було більше 22 одиниць. Спрацювали протитанкісти, спрацювали міні-загородження, спрацювали всі сили оборони, які тримають тут відтинок, максимально злагоджено. Таким чином, противник успіху не мав. Втратив 22 одиниці броньованої техніки, відтягнувся. Після цього, поповнюючи свої втрати, підтаскуючи резерви, противник продовжує штурмувати і штурмує за наступною тактикою. В різний час доби, як денний, так і нічний, вони, переважно це в денний, накопичуються поблизу наших позицій по одному, по двом. Тобто вони біжать там 3,5-4-5 кілометрів, один військовий біжить, окупант, за ним десь в 30-50 метрах наступних. Перебігають з рубежа на рубіж до того часу, доки в них не накопичиться до одного взводу на передовій позиції. Потім або в ранковий час, коли ще не світло, але вже й не темно, або в нічний час, коли вже не світло, але ще не темно, приходять в ударно-штурмові дії, тобто намагаються накопиченим особовим складом витіснити наші сили з позицій. Під час цього всього їх прикривають розвідувальні засоби, дрони, крила, прикривають ударні засоби, FPV-дрони і інша категорія. І також, звісно, це артилерія і водночас і авіація, які працюють по наших тилових сполученнях для того, щоб ми не могли своєчасно на позиції завести необхідний для нас резерв. Але, незважаючи на те, противник успіху не мав. Втратив 22 одиниці броньованої техніки, втратив 70% особового складу, які пішли на штурм, і всі рубежі наші залишились за нами. Коли противник використовує тактику накопичення і послідовного прижимання, то треба розуміти, що спочатку йде враження наших позицій, максимально артилерійське, дронами і керованими бомбами. І потім, коли позиція розбита, противник намагається просуватися. Саме в зв'язку з цим ми бачимо, що противник мав на Бахмутському відтинку, зокрема в напрямку Часового Яра, певні тактичні успіхи. Це обумовлено тим, що в нас є брак боєприпасів, немає чим відповісти. Виключно тільки цим. Це не обумовлено героїзмом російських окупаційних військ чи надмірним професіоналізмом. Це не обумовлено тим, що сили оборони якось незлажено виконують бойові завдання. Це обумовлено виключно тим, що противник на поточний момент має можливості руйнувати все, що знаходиться перед ним, спалювати, і потім займати ці спалені позиції. Так, давайте скажу чесно і відверто. Засоби БПЛА, які перебувають в повітрі, в цілому БПЛА треба поділити на ті, які перебувають на воді під водою. Україна тут абсолютний світовий лідер. І ми знищили більше 25% російського окупаційного флоту, не маючи свого власного флоту. Це неймовірний результат. Далі, безпілотні системи, які їздять по землі, різна роботизована техніка, на якій встановлюються РЕП-системи, які доставляють боєприпаси на передові позиції, щоб не ризикувати нашим особовим складом. З важкодоступного місця може забрати пораненого, провести замінування, провести розмінування. На них встановлюються різні бойові модулі. І ці машинки можуть заїжджати в ті позиції, які крайні небезпечні для нашого особового складу. Ну, якщо машинку розб'ють, відремонтується, буде інше, або виготовлять інше, так? Тобто основне завдання – зберегти людське життя. Так і ті безпілотні системи, які розвиваються достатньо активно, стали одним із перших безпілотних систем, які перебувають в повітрі. От ми зараз кажемо про ті, які перебувають в повітрі. З появою безпілотних систем змінилася в цілому тактика ведення бойових дій. Тому що ми почали бачити противника в режимі онлайн тут і зараз, в денний та нічний час. Якщо ми бачимо противника в денний та нічний час, ми можемо його ефективно знищити за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Тобто
коли по противнику працюють наші гармати і коли працюють додаткові ударні засоби. В нічний час це переважно нічні бомбери, FPV і ще певна техніка, про яку ми поки що розгорнуто не говоримо. В денний час це переважно все-таки FPV-дрони камікадзе, FPV-дрони багаторазового застосування, мавіки з кидами і ще певна категорія засобів. Так ось, БПЛА внесло свої зміни. Броньована, легкоброньована техніка втратила відсотково в своїй вогневій міці. Бо раніше при такій кількості легкоброньованої броньованої техніки противник мав би зовсім інші успіхи на полі бою. На сьогоднішній день легкоброньована броньована техніка в своєму коефіцієнті ефективності застосування суттєво знизилась, бо ми її можемо бити на підступах до наших передових позицій. Але, наголошую на цьому, засоби БПЛА жодним чином не підміняють собою артилерію. Вони суттєво доповнюють загальний об'єднаний вогневий вплив. Так сталося, що в критичній ситуації браку боєприпасів частково БПЛА перебрала на себе цей функціонал. Але тут є проблемні питання, з чим пов'язані. Дощ, димка, низька хмарність, сильні пориви вітру і інші фактори суттєво впливають на зниження ефективності застосування дронів. Тобто ми перебуваємо на позиціях постійно, навіть коли йде рясний дощ. Ми не перебуваємо в повітрі, але тільки дощ стишується, перестав падати краплі, ми відразу знаходимося в повітрі, виконуємо бойові задачі. Ось цей от період часу, тут треба усвідомити, зрозуміти, що артилерія постійно може працювати. Тому артилерія – це є безальтернативний засіб найближчі 50 років, якого має бути в кількості і боєприпасів до нього в кількості. Я перейшу вам, як не рахували, ми ж подаємо офіційні звіти. Знаєте, в чому є перевага таких підрозділів саме БПЛАшних для особового складу? У нас є унікальна можливість, безпрецедентна. Ми бачимо противника тут і зараз, і ми бачимо конкретно результат своєї роботи. І за кожного знищеного піхотинця, штурмовика, одиницю броньованої техніки, артилерії, систем реактивного вогню, систем спостереження, систем радіоелектронної боротьби і інших категорій цілей, в тому числі ворожих пілотів, тому що це вже стає мистецтвом, як в артилерії контрбатарейна боротьба, у нас контркоптерська боротьба. Вичислити, де вони знаходяться, вирахувати і ліквідувати. Так ось, всі результати своєї роботи ми можемо підтвердити відео. На поточний момент я приємно здивований кількістю заявок від цивільних, які є військовозобов'язаними. Заявок дуже і дуже багато. Скажу вам так, що нам вдалося в 4 рази стати, набрати людей більше, ніж було. Я просто намисно називаю всього за 2 місяці. Всього за 2 місяці. Зрозуміло, що певна категорія зараз закінчують загальну військову підготовку, потім буде спеціалізована ще місяць. Хтось завершує вже спеціалізовано, хтось вже ефективно проходить заняття з бойовими екіпажами, переймає досвід для того, щоб потім в подальшому виконувати самостійно вже бойові завдання в складі свого розрахунку. Але в 4 рази стало більше, ніж було по чисельності. Це дуже-дуже гарний результат, я приємно здивований. Тому я вважаю, що у нас є певні інформаційні кампанії, які не успішні з точки зору усвідомлення, донесення думки, усвідомлення до цивільного населення, яке військовозобов'язане, чому важливо актуалізувати свої дані і в разі необхідності мобілізуватися. Єдина можливість захистити свою сім'ю, наголошую, в складі сил оборони. Двері наших будинків починаються з лінії бойового зіткнення. Коли ви в складі потужної команди, коли ви маєте зброю, коли ви навчені, коли ви можете бити ворога тут, ви є потужною бойовою одиницею. Якщо ви опиняєтесь сам вдома, не маючи будь-якої підготовки, і противник приходить на поріг вашого будинку, він забере життя ваше, вашої родини, він забере ваш будинок, забере все, що ви мали. Це показали конкретні дії противника на тих територіях, які були окуповані. Після того, після деокупації, вся картина стала на поверхні. Тому це потрібно розуміти. Є багато, знаєте, речей таких, а ось він не служить, а депутати не служать, там, а син того не служить, а син... Задайте собі запитання, що роблю я для того, щоб Україна перемогла в цій війні. Бо складеться так, що в тої категорії, яку ви хаєте, вони зуміють в критичний момент свої сім'ї якось перекинути за кордон. А чи всі це зможуть зробити, я дуже сильно сумніваюся. Тому працюємо кожен на своєму місці,
максимально наполегливо, і тоді точно буде результат. Що стосується народних депутатів, окремо хотів би сказати. Я не знаю, чи це війде в інформаційний контекст, але я цю ситуацію розкажу, бо вона цікава. Дивіться, ми всі проголосували, обрали ту владу, яка є на поточний момент. Це вибір більшості українського народу. Думка може змінюватись в процесі, це все зрозуміло, може бути по-різному. Але чому передбачено законом, що депутат Верховної Ради не має воювати, а має виконувати свій функціонал? На конкретному прикладі поясню. Українська компанія X виготовила боєприпаси до певного типу вогневого засобу. Далі, їм ці боєприпаси треба дуже швидко оперативно поставити на фронт. Їх закуповує Міністерство оборони. Вони не можуть поставити, чому? Тому що немає тари, ящиків, які скласти. Для того, щоб просто збити ящики для безпечного транспортування відправити, так виробник не може віддати, бо до нього прийдуть правоохоронні органи. Чому? Бо є державний стандарт з тих часів, який каже, що має бути там 5 етапів пропитки цього ящика, і він має зберігатися 50 років. Ну це логічно було, бо тоді війни якби не було і зберігалось для складів. Для того, щоб виправити цю норму, мала проголосувати Верховна Рада, потім Кабінет Міністрів внести відповідні зміни, Кабмін. Після цього виробник зміг просто збити ящики, передати, щоб його не назігнали правоохоронці, і поставити на фронт. Тому що ми вистрілюємо все, по суті, з коліс. Це на маленькому прикладі наводжу. Тобто законодавчі зміни в умовах реальної війни, як в соціальній частині, в гуманітарній, так і безпосередньо в військові, мають реалізуватися Верховною Радою. Вони мають приймати ті закони, які критично необхідні для того, щоб ми виграли цю війну. І дійсно депутати Верховної Ради мають імунітет і не мають воювати.